Вітаємо вас в ефірі Суспільного мовлення. ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. У селі Слобода Комарівці не хочуть приєднувати свою школу до навчального закладу у Панці, який має стати опорним в районі. Так вирішили батьки та вчителі на громадських слуханнях. У департаменті освіти облдержадміністрації кажуть, опорні заклади визначають органи місцевого самоврядування. Втім, школи самостійно приймають рішення про об'єднання. У Слобода-Комарівській школі навчається 95 дітей. Тут є 9 класів. У будівлі зробили ремонт та замінили систему опалення. Відтак заклад може якісно надавати освітні послуги, каже директорка Оксана Федоряк. У нас є і спортивний зал, 2009 рік, новий, досить гарний. У нас є і комп'ютерний клас. Ми маємо гарно оснащені класи і коридори. У нас є мультимедійне забезпечення, ми маємо ноутбуки. І як наслідок того, це гарні результати і по олімпіадах, і по навчанню. За проектом рішення сесії Сторожинецької міської ради, школа мала стати філією опорного Панківського навчально-виховного комплексу. І так у філії мала би замінити посаду директора на завідуючого. Директор має право рішенням педагогічної ради виставити питання, наприклад, про перевід певних учнів, наприклад, до свого опорного закладу. Ми не знаємо, що нас тоді чекає. Наприклад, в 7 класі в них там хай буде там 12 учнів чи 15 вчаться. У нас відповідно вчаться, хай там буде теж 10. Ефективно на кошти зробити, щоб там появився великий клас, а вже рішення педагогічної ради може багато чого вирішити. Дітям буде незручно діставатися на уроки, каже мама учня Майя Олексюк. Особисто мою дитину також в дорозі може і йому стати і погано, і мені здається, не тільки він, і так само будь-яка дитина. У нас село маленьке, багато людей живуть далеко від села. І наскільки це треба рано дитині встати, щоб встигнути на цей автобус, який повинен також, мені здається, заздалегідь відправитися правильно на навчання, щоб встигнути там на перший урок. У Панківському НВК 450 учнів та вихованців. Водночас є можливість навчати понад 600 школярів, каже директорка Тетяна Красовська. Є можливість розмістити ще додаткових учнів, якщо буде така потреба. У нас досить непогане матеріально-технічне забезпечення. У нас є 2 комп'ютерних класи, у нас є 19 кабінетів, у нас є кабінет фізики, хімії, 2 кабінети математики. Із 40 вчителів у нас 25 вчителів, які мають вищу категорію. За словами начальника відділу освіти Сторожинецької міськради Ярослава Стрілецького, школи, де навчаються менше 100 дітей, рекомендують реорганізувати через приєднання до опорних. Він каже, на громадських слухах проєкт рішення про перетворення Слобода-Комарівської школи на філію не підтримали. Міністерство ознайомиться з тою ситуацією, яка є. Є заклади, які погоджуються бути філіями, є, які не погоджуються. Далі все буде залежати від чинного законодавства. Будуть якісь зміни, будемо йти іншим чином. Наразі школи приєднуються до опорних за принципом добровільності, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти ОДА Надія Періус. За її словами, опорні школи будуть більш спроможні. Ми можемо все ж таки активізувати все те необхідне обладнання, кадровий ресурс, той простір, який зараз вимагається для нового сучасного учня, і зробити потужну, гарну школу, в яку учень захоче приходити. Школа має бути не тільки осередком передачі знань і здобуття знань, а школа – це має бути тим осередком, де дитина проводить свій час і розвивається. Надія Періус каже, у Чернівецькій області є 15 опорних шкіл. Цього року планує створити ще 8. Ірина Капуш, Володимир Дорош, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Працівники Державної міграційної служби в Чернівецькій області та в Сторожинецькому районному відділі, ймовірно, отримали хабарі за виготовлення закордонних біометричних паспортів та ID-карток. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Під час обшуків у них вилучили 150 тисяч гривень, 5 тисяч доларів США та 1500 євро, мобільні телефони, документи щодо службової діяльності. Наразі вирішують питання щодо повідомлення про підозру. У Петричанському психоневрологічному будинку-інтернаті немає ліцензії на медичну практику. Про це під час перевірки медзакладу сказала заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Марія Поліщук. За словами директора інтернату Юрія Олару, документи на отримання ліцензії не можуть отримати через недоукомплектований штат медичних працівників.
У Петричанському психоневрологічному інтернаті зараз проживає 173 людей. Вони мають психічні розлади. Директор інтернату Юрій Олар каже, у штаті медичних працівників є лікар-психіатр та стоматолог. Водночас у закладі вже півтора роки немає терапевта. Було декілька лікарів, які приходять, питають за заробітну плату і не хочете на таку зарплату працювати. Сільській місцевості. Юрій Олар каже, у підопічних інтернату укладені декларації з місцевим сімейним лікарем, який за потреби приходить до пацієнтів в інтернат. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Марія Поліщук каже, без ліцензії у закладі не можуть надавати кваліфіковану медичну допомогу. Вони не можуть надавати всі види послуг, тобто заклад, який не має екстрених, тобто якихось ін'єкцій, внутрішньовенних ін'єкцій, якихось критичних допомог. В критичних станах вони вимушені викликати когось, а самі вони повинні надати лише в межах до лікарської, в межах некваліфікованої допомоги. Міська рада подасть апеляцію на рішення про поновлення Дмитра Манчуленка на посаді директора пологового будинку номер 1. Про це у коментарі Суспільному сказав начальник юридичного управління міської ради Олександр Шиба. Водночас сьогодні Манчуленка поновили на посаді директора пологового. Ми вважаємо, що головний лікар, який не знаходився на контрактній формі, під час реорганізації повинен бути звільнений. Ми це і зробили. Подамо апеляцію в найближчі дні. Раніше суд вирішив поновити Дмитра Манчуленка на посаді директора пологового будинку номер 1 та виплатити йому зарплату за вимушені прогули. За словами Олександра Шиби, також суд зобов'язав без конкурсу укласти з Манчуленком договір на 3 роки на керування перинатальним центром, який запрацює на базі пологового. Нагадаємо, у липні чернівецький міський голова Олексій Каспрук видав розпорядження звільнити Дмитра Манчуленка з посади головного лікаря пологового будинку номер 1. Він аргументував рішення тим, що установа змінила свій статус на некомерційне комунальне підприємство, а відтак керівника мали призначити за конкурсом. Дмитро Манчуленко – єдиний головний лікар у Чернівцях, який працював на безстроковому договорі, казав тоді мер міста. Олексій Каспрук вже звільняв Дмитра Манчуленка із займаної посади. Влітку 2017 року головний лікар поновився на посаді через суд. Квіти, м'які іграшки та гелеві кульки. Ми поспілкувалися із чернівчанами, які обирали подарунки до Дня всіх закоханих та тими, хто вирішив не витрачатися у цей день. Про попит на подарунки та маркетинговий бік свята розповідаємо далі. Дмитро Лук'ян обирає подарунки для дружини на День всіх закоханих. Каже, у шлюбі вони 4 роки, цей день святкують завжди. Взяли цвіточки, взяли от подушечку. Подушечку і шарики. Це у нас повод для того, щоб любимій жені подарити і робити щось приємне. Дівчатки, беремо сердечки. Спасибо за ключик, сідобний ексклюзивчик. На вітрині Володимира сердечка з пастили. Каже, їх зробили спеціально до свята, а тому і ціна вища, ніж на ту пастилу, яку він продає постійно. Більше роботи багато, знаєте, і прикрашати це все займає час. Дня Валентина приготували, щоб було людям приємно і щоб люди могли дарувати любов. Флорія Сарафінчан торгує квітами. Каже, найбільше сьогодні купляють троянди. Покупці готові витратити від декількох десятків до 1000 гривень. Купляють. Нема що казати, потихонечку молодіж собі дозволяє ще трошечки. Владислав домовився зі своєю дівчиною не обмінюватися подарунками. Ми вважаємо це трошки неправильно, тому що у нас спільний бюджет, і якось неправильно було би брати з нього частину, і от я тобі там подарую квіти. Якщо не ці гроші, там ми той самий день-два можемо прохарчуватися або просто кудись піти і відпочити, і зробити свято собі. Призначення більшості подарунків у День Святого Валентина – емоції, а не практичні застосування. Аби привернути до них увагу, фахівці застосовують різні рекламні методи, каже викладач кафедри маркетингу Чернівецького університету Вардан Вардеванян. Тут можна говорити і про кінематограф, да, де власне і наділяються продукти таким особливим ореолом. Це можна говорити і про якісь локальні івенти, де теж про це можна показати. І стандартні канали комунікації, які сьогодні працюють, це може бути і реклама, це може бути і пости в соцмережах. Ну і це можуть бути звернення блогерів. Ілона Захарук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.
У Чернівцях розпочався фестиваль симфонічної та інструментальної музики «Інструмфест». Триватиме він протягом 2 днів. Наша кореспондентка Христина Тимофійчук наразі перебуває на вечірці музею народної архітектури та побуту «Просто неба». Христино, тобі слово. Вітаю, Лілі. Зараз я перебуваю в одній із альтанок музею під відкритим небом. Сьогодні тут це одна із локацій фестивалю «Інструмфест». Зараз для відвідувачів фестивалю розпочали екскурсії. Вона ще триває. Позаду мене сьогодні тут в альтанці має виступати музичний гурт, який називається «Запал». Як бачимо, зараз триває тут саундчек гурту. Соліст гурту Андрій Стовпюк розповів нам, що сьогодні вони будуть виконувати власні свої хіти, також вони роблять камери на відомі світові хіти. Гурт використовує такі музичні інструменти, як цимбали. Саундчек ще триває, концерт буде до 10-ї години. Охочі всі можуть приєднатися. Студія. Дякую, Христино. Я нагадую, наша кореспондентка наразі перебуває в музеї архітектури та побуту «Просто неба» на вечірці. Наразі це вся інформація. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вдалого вечора та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.